Вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма «Вісті ТТБ». В студії для вас працюю я, ведуча Наталя Михайлієва. І спочатку коротко про головне. На Тернопільщині з робочим візитом перебувала голова казначейства України. В області складна ситуація з очисними спорудами. На оновленій картинговій трасі у Тернополі відбулися перші обласні змагання. Цими вихідними в області з робочим візитом перебувала голова казначейства України Тетяна Слюс. Чиновниця провела робочі наради з головами райдержадміністрації, керівниками фінансових органів, розпорядниками та одержувачами бюджетних коштів, а також з колективами територіальних органів казначейства. Цього року через суттєві зміни до бюджетного та податкового законодавства у казначею виникає багато проблемних запитань. Наприклад, більшість закладів освіти та медицини сьогодні фінансується з трьох джерел – державного, районних та місцевих бюджетів. А державну субвенцію розпорядники вже потратили на індексацію заробітних плат, тож коштів до кінця року не вистачає. Тут на допомогу мали б прийти міські чи сільські керівники, які не завжди хочуть дофінансовувати державні прогалини. Якщо так трапить, що ви в кінці року є ризики виникнення кредиторської заборгованості по заробітній платі, вони не будуть тікати до Києва, ні до міністра одного, ні другого, а будуть йти до мера, до голови ради, до голови адміністрації чи до того ж самого сільського голову. Якщо у нас є проблема з сільськими бюджетами, на допомогу повинен прийти районний обласний бюджет. Якщо є проблема з районним бюджетом, на допомогу повинні прийти сільські, селищні, міські бюджети. Через перерозподіл податків місцеві бюджети стали багатшими, тому тепер дофінансовуватимуть ремонт доріг державного значення. І допомагати прийдеться, бо Держслужбі автомобільних доріг цього року виділили лише 3,5 мільярди гривень. Нібито сума велика, якщо взяти зі сторони області. А коли насправді поділити на всю територію і всю площу доріг державного значення, таких коштів є обмаль. Зате 19 мільярдів гривень ми оплачуємо з державного бюджету цього року за ті борги, які виникли протягом 10-13 років за рахунок внутрішніх та зовнішніх запозичень та державних гарантій, які держава брала в ті роки для будівництва чи реконструкції доріг, в тому числі Євро-2012. Тобто на поточний стан доріг 3 мільярди, борги 19 мільярдів. Тетяна Слюс окрему увагу приділила питанням обслуговування місцевих бюджетів у державних банках. Розміщення коштів на депозитних рахунках органів місцевого самоврядування в установах банків та обов'язковість виконання закону України про відкритість використання публічних коштів. Вражаючі цифри чиновниця навела про динаміку єдиного казначейського рахунку. Коли після Революції Гідності минулого року змінилася влада станом на 27 лютого 2014 року, на єдиному казначейському рахунку було всього-навсього 108 тисяч гривень. Це кошти цілої держави. Зараз, станом на 1 жовтня цього року, у нас було на єдиному казначейському рахунку майже 48 мільярдів гривень. Сьогодні саме ці кошти рятують мільярдні бюджетні розриви на місцевих рівнях та постійний дефіцит пенсійного фонду. Лише 50 або 60% вистачає власного ресурсу пенсійного фонду для виплати пенсій. Але пенсію ми платимо, правда? І вчасно. Сьогодні пенсійний фонд боргує казначейству 55 мільярдів гривень. І що буде наступного року, ніхто прогнозувати не береться. Ситуація цього року більш-менш адекватна. Я не знаю, як буде на другий рік. По пенсійному фонду проблеми не врегульовані. Та все ж найважливіше з поточних питань на сьогодні – допомогти місцевим бюджетам швидко освоїти кошти з Фонду регіонального розвитку. Тернопільщина, як відомо, отримала 100 мільйонів. І якщо до січня ми їх не витратимо, вони повернуться до державного бюджету. Добудова плавального басейну та реконструкція водопровідних мереж у Кузові. Із ходом цих робіт ознайомився голова облдержадміністрації Степан Барна у ході робочої поїздки. Детальніше у сюжеті. Басейн Козівської загальноосвітньої школи номер 2 – один з типових радянських недобудованих об'єктів. Усі роботи тут були призупинені ще у 1988 році, а приміщення дотепер стояло пусткою. Зараз тут кипить робота. Цьогоріч планують утеплити та завершити ремонт корпусу, а на наступний – здати в експлуатацію басейн. Розрахований він на більше ніж 2 тисячі дітей зі всього району.
В цьому році ми виділили з фонду регіонального розвитку майже 5 мільйонів гривень. І також 400 тисяч пішло з співфінансування з місцевого бюджету. Ми сподіваємося, що до кінця цього року будуть завершені основні підготовчі роботи, підготовлене приміщення. І даний об'єкт дасть можливість щонайменше 1300 дітям міста Козовий і 1000 дітей навколишніх сіл відвідати і мати можливість використати для оздоровлення такий унікальний об'єкт, як плавальний басейн. Оскільки нема повністю фінансування коштів, ви бачите, що цей об'єкт великий, ми для цього, щоб запустити першу чергу, ми розбили цей об'єкт на дві черги, на першу чергу і на другу чергу. Тобто до кінця цього року буде запущений автономний об'єкт, це буде роздівалки, душові, тренажерний зал, а вже в подальшому на 16 рік буде планування, щоб освоїти кошти, якщо будуть виділені з фонду регіонального розвитку, ми для цього всі сили прикладемо, щоб запустити плавальний басейн. Степан Барна ознайомився із роботою шкільної котельні на твердому паливі. Тут його зустріли жителі селища, які залишилися без роботи через банкрутство Козівського цукрового заводу. Зараз підприємство у власності одного з банків. Ви акціонери були цукрового заводу. Ви продали свої акції. Ми не продали. Ми не продали. Віддали. Віддали. Ні, ми маємо. Віддали. Ми маємо папери вдома. Віддали. Зараз ви до мене звертаєтеся як до директора цього заводу, як до власника цього заводу. Якщо ви почекайте, я як начальник по області, я. Він три рази міняв власника. Люди мають дотепер акції. Розумієте, незаконно викуплений той завод. Давайте з того питання будемо підходити і вивчити то питання. Як суд відбувався? Чому нікого з власників акції не запросили на судове засідання, коли той завод переходив у власність власника цього? Тут давайте. Прокуратуру. Ще цього року ми маємо. Дехто біржу субсидію ми встигли верти. Ну на другий рік. Я навіть вам дам вже готові папери судові. Це літа пройшли, це марно цей. Ви просто рухайте, щоб була почва під бураком. Щоб буряк був посіяний, щоб було нам дано слово, от соломко сій буде сіяти буряк. Взяти семеняка за барки, семенюк по колгоспах, їдь по людях, щоб люди, акціонери, сіяли буряк. Оце мене, оце, як буде посіяний буряк, ми стоїмо спокійні. Смішнюк. Ви розумієте, що приватна власність. А ви розумієте, що ми з куска хліба? Чи ви не розумієте? Проте це не єдина проблема селища. Серед найнагальніших, яка постала ще 9 років тому, ремонт центрального водогону протяжністю понад 1,5 кілометра. Тендер відбувся лише зараз, що дасть змогу нарешті розпочати роботи. Буде встановлено 31 колодязь, буде встановлено 7 гідрантів пожежних. Так що повністю центр буде Козови замінено системою водогону. Проблемою? Є. Це дійсно через нашу Козову, фактично до всіх наступних вулиць від свердловини водяної поступає вода і на інші вулиці селища Козове. Тому заміна в центрі це якраз є обов'язковою. Ми поставили собі стратегію в цьому році завершити реконструкцію 7 об'єктів очисних споруд та водопостачання в Тернопільській області. В даному випадку Козова – це один з тих об'єктів, які потребують особливої уваги. Чому? Тому що досить часто відбувалися розриви водопостачання міста Козови, а внаслідок чого ціла Козова просто втрачала можливість отримати воду. Ремонт водогону та проїзної частини дороги планують завершити вже наступного року. Отримати матеріальну допомогу, ліцензію та ведення бізнесу, оформити земельну ділянку та записатись на прийом до будь-якого чиновника. Відтепер ці послуги доступні в онлайн-режимі. В обласній державній адміністрації презентували інтернет-портал електронних послуг. В обласній адміністрації кажуть, що Тернопільщина одна з перших відкриває такі онлайн-портали. Щоб запустити інтернет-нововведення, кажуть, нічого не потратили. Айтішники працювали на волонтерських засадах.
Всі необхідні посилання знайдете на сайті ОДА. Поки що працює лише три послуги. Найпопулярніша – запит на одноразову матеріальну допомогу. Раніше люди приходили, писали заяву. Ця заява потрапляла відповідно керівнику. Він розписував виконавцю. Виконавець це все робив, копіював, складав, готував платіжки. Тобто така досить довга була процедура. Зараз, бачите, це все миттєво. Через сайт ОДА переходимо по посилці в магазин електронних послуг. Далі обираємо потрібну опцію та ідентифікуємо себе, вписуючи персональні дані. Залишаючи свою заявку, чекаємо кілька днів. І якщо її погодять в соціальному департаменті, кошти надійдуть на вашу банківську картку. Чим зручно, якщо людина, там, пенсіонер, може внук допомогти, там, умовно кажучи, заповнити. Якщо людина інвалід, якій складно переміщуватись, вона це може зробити з дому, заповнити відповідну заявку. Через наш цей сервіс можна буде записатись на прийом до будь-якого посадовця на конкретну годину. Також можна буде відправити звернення офіційне і можна отримати, зробити запит на отримання публічної інформації. Тобто от ці послуги будуть працювати вже до кінця жовтня. Окрім цих онлайн-нововведень, чиновники запускають портал електронних закупівель. Відтак усі торги та аукціони, де витрачають державні кошти, мали б відбуватися в онлайн-режимі у відкритому доступі. Сьогодні у списку закупівель лише придбання офісного паперу на 1000 гривень. Тут заявок, звичайно, буде більше, тому що є зараз розпорядження голови, яким зобов'язано всі підрозділи, всі державні структури зареєструватись в цій системі і всі закупівлі проводити через систему цю дистанційних закупівель. Яка головна фішка цього сервісу, що він дозволяє будь-якій установі в Україні, будь-якій фірмі взяти участь в державних закупівлях, тобто запропонувати державним органам свої послуги, товари, навіть якщо це з іншої області. От мені ставили питання, якщо з Дніпропетровська. Я кажу, якщо папір з Дніпропетровська буде дешевше провести, то відповідно, ну, значить, треба купляти з Дніпропетровська. Наразі в системі електронних закупівель зареєстровані 50 установ. Це місцеві університети, деякі комунальні установи та майже всі департаменти ОДА. Та чи з'являться там грошовиті пропозиції на мільйони гривень, слідкуватимемо разом. З нагоди Дня захисника України в драмтеатрі імені Тараса Шевченка відзначили працівників медичної сфери, які брали участь в Революції Гідності та антитерористичній операції. Вони отримали нагороди від влади та духовенства. Подробиці у сюжеті Ірини Терлюк. Ці люди були на війні і рятували життя. Сьогодні їх нагороджували за подвиг і відмінне виконання обов'язків в умовах постійного стресу. Лікар-інтерн Олександр Башта в зону АТО поїхав лікувати бійців добровольцям. Служив у Пісках на Донеччині. Хлопець каже, що уже зараз, коли вдома, розуміє, у якій небезпеці був. А лікуючи на фронті, про страх навіть не думав. Зразу після Революції Гідності вирішив, що треба, відчув, напевно, серцем, я не знаю, як це правильно пояснити, що треба їхати на Схід, допомагати, захищати свої кордони України, захищати свій народ, своє майбутнє. Однак воїном стати досить тяжко, навиків не було як таких, тому я вирішив присвятити свою роботу більше медицині, де в мене вже були хоча б якісь і навики, і досвід. Роман Сметанський 20 років працює фельдшером екстреної медичної допомоги. У Попасній та Золотому на Луганщині обслуговував будівельників, які зводили фортифікаційні споруди. Також лікував місцеве населення. Поранення, опіки були на Національну гвардію, були підірвалися. Десь 80% чоловік мав опіки, давали допомогу, переправляли психологічно. Мабуть, що на початку, десь до тижня часу було трошки важкувато, бо непривичні ситуації і тому подібне. Але потім звикаєш, особливо коли вибухи. Вітюк Петро у складі 24-ї механізованої бригади служив на Сході майже рік. Службу проходив практично по всьому Сході. Був на кордоні з Росією, з Ревнопілля, Довганський. Потім був в Лисичанськ, Бахмутська траса. Багато що було. Роботи було дуже багато, бо особливо це було прошлого літа, це десь липень місяць, коли Зеленопілля, тоді обстріляли градами, дуже багато було ранених, дуже багато загинувших було, роботи було дуже багато, вивозили хворих, все практично мінними полями, бо вертольоти не долітали до нас, бо всі боялися, щоб їх не позбивали. Відзначили і тих, хто лікував постраждалих під час Майдану у Києві. Один з таких – Василь Василюк.
Герої – це були ті люди, які там безпосередньо стояли на барикадах. Я просто, що міг, чим їм допомагав, тому що в такій ситуації, як вони були, і холодно, і гази отруєні різні, і ті дим від вогнища, все, воно все так спливало, що вони просто були всі хворі, абсолютно. У лікарів, які служили на Сході та на Майдані, назавжди залишилися пекучі спогади. Представники влади пообіцяли, що держава подбає про медиків, які працювали в зоні АТО. «Моє життя, мій Тернопіль» цими вихідними побачила світ одноіменна книжка відомого тернополянина, лікаря-фтизіатра, педагога та громадського діяча Євгена Бліхара. Для усіх, хто цікавиться історією рідного міста. Читаючи книжку Євгена Бліхара, ви перенесетеся у 30-ті роки. Впливові міщанські родини, давні традиції, культурне становлення та розквіт Тернополя. З погляду дитячих переживань автор описує також трагічні сторінки нашого міста періоду німецької та більшовицької окупації. Видавництво «Джура» має свій характер, має свій такий імідж, історичне бачення. І вони подарували нам книги «Тернопіль плині літ», подарували книги про Тернопіль різного характеру. І вони принесли до тієї скарбниці ще одну книгу. Вони її сотворили, а ми її сьогодні презентуємо і даруємо. Я єдине прошу, запам'ятайте назву. «Мій Тернопіль. Моє життя». Дідусь мій, напевно, все своє життя писав цю книгу, тому що кожний день його життя вписувався в історію і нашого міста, і нашої медицини. І, повірте, повсякденно він робив лише добро, і він цією книжкою жив. Це був останній його твір. Він багато дуже цікавився історією нашого міста. Він багато зробив для повернення багатьох історичних, всякої різної інформації історичної він багато зробив. Але прикро, звичайно, він її, напевно, не дописав. І сьогодні на цей захід прийшло багато тернополян, його друзів. І нам дуже приємно, що не забувають його, не забувають його працю. Першим критиком в літературі, основним порадником по житті та вірним другом пана Євгена завжди була його дружина, киянка Валентина. І завжди, що він хотів робити, казав, роби, роби. Підтримували завжди? Так, завжди. Він, то, що тато дав. І писав він, я філолог за першою освітою, і завжди він що писав, він давав мені почитати, і я мусила... Останню книжку я практично вже не читала, тому що він писав і казав, я от закінчу, тоді тобі дам. Ну, закінчити йому не вдалося, тому що він буквально наполовині десь він пішов. Причому так, знаєте, до останнього дня він хотів ще йти на роботу. Для багатьох гостей стало приємним відкриттям Євгена Бліхара як художника. Понад 50 картин чоловік залишив дітям та онукам. Любив малювати природу у різні пори року. Не вистачає сьогодні родині, колегам та друзям мудрого наставника, але пам'ять про Євгена Бліхара залишається у його великих справах. Сьогодні, звичайно, мені дуже його не вистачає, тому що він для мене був підтримка, він мені допомагав в житті, в нього був ясний розум, чисте серце, і він був надто порядною людиною, і сьогодні я впевнений, що дух його, він, напевно, сьогодні тут з нами всіма. На Тернопільщині складна ситуація з очисними спорудами, бо вони працюють тільки в Чорткові. Всі решта занедбані або зруйновані. Узбережжя почали відновлювати очисні споруди. Там побувала наша знімальна група. Кілька десятків років жителі міста Збережжя жили у середовищі екологічної катастрофи. Міські стоки забруднювали річку Гнізну та повітря. Тому була нагальна потреба збудувати очисні гідроспоруди. Наразі роботи тривають. Вартує це понад 15 мільйонів гривень. До кінця року споруди мають запрацювати. Насосна станція знаходиться неподалік, близько 150-200 метрів до самих очисних споруд. Це дуже вигідно, оскільки затрати на саму трасу вони дуже високі були. І, значить, згідно цього проєкту, це дуже близько, оскільки КНСК поряд з нами. Цього року щонайменше в 7 райцентрах області запрацюють очисні споруди. Збараж – це населений пункт
чисельність 14 тисяч населення. Ми попали в умови, коли дане місто не має очистих споруд, а відповідно всі стоки практично частково очищені, потрапляли безпосередньо в річку Гнізда. Наша стратегія не тільки переламати ситуацію в наданні відповідних умов для очищення стоків, а й також стоїть питання забезпечення екологічної екології в Тернопільській області. На оновленій картинговій трасі у Тернополі відбулися перші обласні змагання на гоночних автомобілях. 12 команд, півсотні юних учасників позмагалися за першість на швидкості 150 км за годину. Наймолодшому гонщику лише 7 років. Вболівали за маленьких шумахерів і наші журналісти. Юний чемпіон області Максим Копко займається картингом з 6 років і має безліч спортивних нагород. Розвиваючи максимальну швидкість 160 км за годину, каже, найголовніше бути уважним, толерантним з суперниками, а перед заїздом правильно одягнути спортивну форму. Це є комбінезон, рукавиці, підшийник, шльом, окуляри, балаклава. І чоботи мають бути вище кісточки. Картингові машини вже дуже старі. Юні спортсмени разом з тренерами намагаються їх переобладнати, замінити деталі та встановити потужніші мотори. Адже, безперечно, швидкість гонщика залежить від можливостей автомобіля. В першу чергу від мотору, бо мотор є 125 кубиків, 50 і 60 є. На цьому стоїть, оце 50-ка. Це 125-ка, то 125-ка, то чезета. Тобто ці машини швидше доїдуть, ніж ця твоя, так? Так. Картинговий спорт – це розкіш. Такі машини коштують тисячі євро. Купують їх здебільшого за кордоном. Цього машинку беремо італійський 14-го року. Ми її недавно придбали, у нас хлопчик їздить маленький. Наприклад, він у нас складається. Тут фірмові тормоза. Все тут фірма, мотор Січ, Піонер Н. Це, можна сказати, дуже складний спорт. Тут на поворотах ти так можеш вилетіти, що ти собі можеш щось переламати, можеш щось зігнути. Ти щось можеш собі витворити. Ризикували, аби щось не витворити і на цих змаганнях, бо картингову трасу ще не добудували. Захисних об'єктів не встановили, а змагання провести поспішили. Траса, ми враховуємо, що ще не добудована, і ми чекаємо від нашої влади, що вони її добудували. Ми розуміємо, що, можливо, зараз вони ще не спроможні, але вони кажуть, що дороблять, і ми на це чекаємо. Ви погоджуєтеся, що... Траса на даний момент, ми мали можливість приймати якісь всеукраїнські змагання, ми їх не прийняли, тому що все у того, що дійсно є певна небезпека. Ми зараз для цих змагань, ми що могли зробили, щоб убезпечити максимум. Ми виставили скатами на безпечні місця, ми відгороджували, де могли. Але дійсно траса ще потребує деяких змін, деяких доробок. Але хто буде добудовувати трасу, чиновники ще не знають, бо немає балансоутримувача. Це питання таке трошки, скажімо, слизьке. На нього відповіді немає. В принципі, мабуть, неважливо, на чиєму балансі буде стояти. Головне, щоб це були одні руки. Ось мені, як директор департаменту сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту, цікаво працювати не з об'єктом, мені цікаво працювати з людьми. Попри технічні негаразди, Тернопільщина вже виховала багатьох картингових чемпіонів. Я був чемпіоном України в 2000 роках, був срібним призером Кубка України, чотирьохразовим чемпіоном Галичини, був в двох класах. Сьогодні найспритніші юні спортсмени приїхали з Козівського та Заліщицького районів. Ці команди беруть участь у всеукраїнських заїздах. Наймолодшим шумахерам Тернопільщини лише 7 років. А вдосконаливши трасу, зможемо проводити відкриті чемпіонати чи всеукраїнські перегони. Просяться до нас на такі змагання, щоб ми їх зробили відкритими, і просяться до нас представники Чернівецької, Львівської, Рівненської, Хмельницької областей, щоб також дозволили їм покататися на такій трасі, взяти участь в таких змаганнях. Це вся інформація на сьогодні. Миру і злагоди Україні і кожному з нас, зокрема. На все добре.